Вітаю! В мене з'явилося декілька новинок. Перше – це тон від Estee Lauder Double Wear, їх легендарний тон, але це переформульована версія, в мене колір 2S3. Також я до нього купила помпу. Рум'яна від Gucci – це їх сяюча версія, в мене колір дуже яскравий рожевий 04 Bright Pink. Також я б хотіла сьогодні порівняти дві формули матових таких бальзамчиків. Це помада від MAC Powder Haze, в мене колір Tune to the Left. Та від Merit, це їх Lip Blusher, в мене колір Bespoke. І родзинка сьогоднішнього відео – це палетка від Dior. Це їх лімітована версія весна 2026. Я її брала на офіційному сайті від Dior, але я бачила, що є і на брокарді. І в цьому відео я не користувалася, але зробимо сводчі палетки Lilac Tulle. Я нею користувалася в свій вільний час і, на жаль, вона мені сподобалася набагато менше, ніж Rose Moire. Давайте переходити до нанесення тонального. Тональний має дуже рідку консистенцію. Я його буду наносити пензлем від BK Beauty, це 101. В мене якраз є, як завжди, недоліки шкіри, тому подивимося, як він буде їх перекривати. Я його дуже добре вбила в пензель. Давайте подивимося, як він виглядає зблизька. Ось так виглядає тональний. Мені сподобався його ступінь перекриття, в нього я вважаю більш щільне перекриття. І також мені сподобався фініш, він не занадто матовий і не занадто вологий. Він достатньо швидко зафіксувався. Я вважаю, що він не дуже гарно нашаровується, коли вже зафіксувався. В мене дві помади від Merit, це колір Bespoke, це нова формула Lip Blusher. Та від MAC, це колір Tune to the Left в формулі Powder Kiss. Я хочу порівняти саме ці кольори. І це MAC Tune to the Left. Це колір Bespoke від Merit. Як можемо бачити, в мене є типаж, тому що ці кольори достатньо схожі. Мені більше, наприклад, подобається формула від Merit, але в MAC більше лінейки кольорів і її легше дістати. Обидві ці формули трохи підкреслюють сухість, але от MAC, мені здається, трохи більше. І також MAC більш пігментовані. В мене дві палетки від Dior, лімітовані до весни 2026. Це мої перші палетки від Dior, і в мене їх ніколи не було. Тому я не можу порівняти саме ці лімітовані з іншими палетками. Lilac Tulle, вона дуже яскрава, така пастельна, більш сатинова. І палетка Rose Moire більш натуральні, припилено-рожевій гаммі. Саме нею я сьогодні буду користуватися. Я буду розташовувати цим кольором. Швиденько він розташувався. Цей колір я набираю та наношу саме таким плоским пензлем, а потім я цей пензель змочу трохи. І з цим зроблю те ж саме. Я змінила сторону пензля. І нанесу ось цей відтінок пальцем на центр повік. І так в мене виглядає макіяж. Оскільки в мене достатньо великий досвід з інді-палетками, в яких дуже яскраві, глітерні, сяючі кольори, то звичайно, що ця палетка не дотягує до рівня інді, але я від неї цього і не очікувала. Я б не сказала, що ця палетка має саме сатинові відтінки. Вона також сяє, хоч і не так сильно, як, наприклад, інді-палетки. І взагалі ефект вона дає більш такий елегантний. Давайте спробуємо її посвочити.
Це Рос Мойре. І це Лілія Ктюль. Майже всі відтінки в Лілія Ктюль є сатинами. Наступним пропоную нанести рум'яна від Gucci. В мене колір 04 Bright Pink, це їх сяюча версія. Я не можу знайти до них шлях, то вони в мене якось п'ятнять, то залипають, то не дуже гарно тушуються. Я вже пробувала і більш повітряні пензлі, і більш щільні. І більш щільними, звичайно, краще. Але сьогодні хочу спробувати пензель 05 від Refer, це серія Shadow. Мені сподобався фініш цих рум'ян. Він більш металічний, тому може підкреслювати текстуру. Загалом сама формула, я вважаю, трохи тяжка, з нею важко працювати. Треба підбирати під неї пензлі. І також вона може якось ставити п'ятна, хоча потім і розташовується. Це однозначно не моя найулюбленіша формула, і інших кольорів собі я брати не буду. Хоча матова формула в Gucci одна з моїх найулюбленіших. Кілька слів щодо тонального, я вже не перший раз ним користуюся. Трохи мені не підійшов колір, в мене 2S3. Я його обирала на сайті їх офіційному через віртуальне дзеркало. Глибина кольору мені підійшла, а саме під тон холодний, рожевий мені не підійшов. Але я буду продовжувати користуватися цим тональним, тому що він мені подобається. В нього більш щільне перекриття, і він може виглядати сухо, якщо дуже багато його нанести. І також я помітила, що протягом дня він починає виглядати краще. Спочатку він такий більш матовий, натуральний, але через 2-3 години він починає жирнитися. І саме, можливо, через це він починає виглядати більш натурально. Він гарно на мені носиться. Я його носила десь 7 годин, і він не починав розшаровуватися та виглядати сухо. Я чула багато відгуків, що ця версія гірше, але я не можу це перевірити, тому що в мене ніколи не було оригінальної їх версії. Також мені не дуже подобалося, що не було помпи, її потрібно докупати окремо, і окрім цього немає на помпу ковпачка. Є така захисна штучка, і щоб помпа не відкривалася, її просто в різні сторони закриваєш і відкриваєш. Мені це якось незручно і непривично, тому вже кришку могли б і додати за таку вартість. На цьому в мене все. Дуже дякую за увагу та приходьте ще.